В Брюсселі нині відбувається засідання Ради ЄС закордонних справ. Міністри там збираються, обговорюють посилення військової допомоги для України. Вони засудили російські масовані ракетні атаки. До європейських колег в режимі онлайн доєднався і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Деталі всі знає наша кореспондентка у Брюсселі Софія. Вітаємо тебе. Софія Назаренко, тобі слово. Вітаю, студія. Війна в Україні традиційно стала однією з головних тем зустрічі міністрів закордонних справ у Брюсселі. Очільник МЗС України Дмитро Кулеба відкрив засідання та закликав європейських партнерів збільшити військову допомогу для України та також пришвидшити постачання техніки на поле бою. Під час свого виступу український міністр показав фото 8-річного Михайла з Харкова, чий батько міг бути серед загиблих під час ракетного удару по будівельному гіпермаркету. Верховний представник ЄС з питань закордонних справ та оборони Жозеп Борель засудив російські масовані атаки по цивільному населенню в Україні. Росія посилює бомбардування українських цивільних об'єктів і населення. Кількість загиблих зростає на обох фронтах. Зростає кількість людей, які гинуть внаслідок бойових дій. Якщо взагалі можна сказати, що бомбити супермаркет і цивільну інфраструктуру, коли там перебувало стільки цивільних осіб, це воєнні дії. Прибувши на засідання до Ради ЄС, міністерка закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок засудила ракетні удари Росії по гіпермаркету у Харкові. Вона оголосила про виділення додаткової гуманітарної допомоги з сумою в 60 мільйонів євро. За її словами, Захід має надавати Україні всебічну підтримку під час війни. Як федеральний уряд ми виділяємо додатково 60 мільйонів євро для цього, зокрема для Східної України. Тому що на сході України все ще бракує всього. Люди страждають від російської терористичної окупації вже понад 2,5 роки. Водночас під час зустрічі міністри обговорили посилення військової допомоги для України. Єдиною країною, яка досі блокує всі рішення, зокрема і передачу військових траншів з Європейського фонду миру для України, є Угорщина. В Євросоюзі обговорюють, як обійти вето Будапешту. Виявилося, що близько 41% рішень ЄС щодо України були заблоковані Угорщиною. Європейський фонд миру заблокований, початок вступу до ЄС наразі затримано, переговори про вступ України до ЄС є заручником Угорщини. І я можу продовжувати. Декларація щодо Грузії, Європейський фонд миру для Вірменії. Крім того, під час зустрічі Рада ЄС погодилась запровадити санкції проти Віктора Медведчука, екс-генпродюсера 112-го каналу Артема Марчевського та медіаплатформи Voice of Europe. Відтепер Медведчуку та Марчевському заборонено в'їзд і транзит через країни-члени ЄС. Усі кошти та економічні ресурси всіх трьох юридичних осіб заморожені на всій території Європейського Союзу. Міністри закордонних справ також запровадили новий режим санкцій за серйозні порушення прав людини в Росії. До нового санкційного пакету вже потрапили 19 фізичних осіб та 1 юридична компанія. Студія. Дякую, Софія. Будемо стежити за інформацією, яка надходить з міжнародних полів. Зараз з нами на зв'язку була Софія Назаренко, наша кореспондентка із Брюсселя. Ще раз їй дякуємо за це.